Ісус говорить до книжників та фарисеїв, це окремі групи людей, і звертається до них словами лицеміри. Ісус дає їм таку оцінку, але не їх самих оцінює, але оцінює їхню поведінку, їхній спосіб життя, оцінює те, що вони роблять, як вони себе поводять. Каже, ви лицеміри, ви сліпі проводирі. Тобто Ісус є тим, котрий єдиний може дати правдиву оцінку людським діям. Ми деколи теж беремо на себе таку роль Бога, що пробуємо іншу людину оцінити, пробуємо сказати, яка ця людина. Але дуже важливо це відділяти саму людину від її дій, від її вчинків, від її поведінки, від того, що людина робить, як себе поводить. І в цьому сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус говорить про лицемірство книжників і фарисеїв, в двох прикладах Він говорить про те, що вони лицеміри, бо вони вибирають щось не дуже важливим, а занедбують те, що дуже важливе. Каже, ви даєте десятину, а занедбуєте найвагоміше – суд, милосердя та віру. А далі другий приклад, такий цікавий, каже, ви, проводирі сліпі, відсіджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Відсіджуєте комара, який маленький є комар, а який є великий верблюд. Так, в порівнянні, так, Ісус використовує це порівняння, щоб показати, який великий контраст у цьому. Ісус звертає увагу на важливі речі, бо є така дуже велика спокуса займатися неважливими речами, займатися чимось, що в цей момент не потрібне. Так буває, я за собою бачу не раз, що коли мені не хочеться щось робити важливе, то буду всім іншим займатися, лише не тим, що треба. І це така спокуса для кожної людини займатися неважливими речами. Є речі добрі і є погані. Так? І Ісус показує нам, що в нашому житті і з добрим, і з поганим потрібно подивитися, а що найважливіше. Наприклад, роблячи добро, нам теж постійно треба вибирати, яке добро робити. Між одним добром і другим потрібно вибирати. Знаю, наприклад, йти на святу месу – це добре, але може бути вибір, чи йти на службу Божу, чи побути із своєю дитиною, провести час із сім'єю. Можна взяти сім'ю на службу, можна розпізнавати, що в цей момент є найважливішим. Чого хоче Бог, яке добро я маю тепер зробити? Чи це добро, яке є служінням Богові на святій месі, слухання Його, чи це служіння моєму ближньому? І постійно ми стаємо в таких рішеннях перед якимось вибором, що я маю робити. І деколи нам легше вибрати те, де є менше відповідальності, там, де є менше моєї участі, менше цієї відповідальності, бо так легше, бо так простіше. Навіть із цим прикладом я дуже заохочую всіх ходити на службу Божу. Це дуже важливе, це найцінніше для нас, це великий скарб. Таїнство Євхаристії, слово, яке ми тут чуємо, святе причастя, яке ми можемо прийняти. Але щоб це для нас не було таким однозначним, я маю завжди прийняти рішення. Я не зовсім, бо це мій обов'язок. Якщо я не прийду, то не буде служби. Але кожен, хто приходить брати участь у Євхаристії, завжди маємо прийняти рішення. Я хочу йти, і мені так само потрібно
прийняти це рішення, що я хочу йти, я хочу зустрітися з Христом. І в цей момент, в цьому часі, це є найважливішим. І це є найбільшим добром, яке я тепер вибираю. А для когось із вас може бути вибір, що тепер потрібно в якийсь інший спосіб комусь послужити, комусь допомогти, комусь проявити свою любов. Тобто в добрих речах ми завжди вибираємо те, що є кращим, те, що приносить ще більше користі і для мене, і для інших людей. В поганих речах, в наших якихось залежностях, в наших гріхах, в наших слабкостях, так само можна займатися якимось неважливими речами. Можна звертати увагу в сповіді на якусь таку дрібницю, яка десь там мене мучає, але при тому мати величезні гріхи і на них не звертати увагу. І часом це так буває в сповіді, коли людина хоче прикрити якийсь великий гріх, обкласти його в таку гарну обгортку, а ми, священники, вже це добре знаємо, відчуваємо це. Людина звертає увагу на десь там з кимось посварилася, але це не так важливо, і може якийсь довший час розповідати цілу історію про якусь там десь ситуацію, яка відбулася, і потім так швиденько пробігти іншими гріхами, які можуть бути дуже важкими і страшними. І це Ісус говорить, що це є лицемірство, коли ми звертаємо увагу, коли ми займаємося не важливими справами, а занедбуємо насправді дуже важливі речі, як добрі, як можливості, наприклад, в духовному житті так само може бути. Можна звертати увагу і більше часу зосереджувати на другорядні речі, наприклад, якісь прив'язаності до традицій, до того, там, чи вода посвячена, не посвячена, якісь такі, не знаю, зараз приклади не можу навести, але при тому занедбувати читання Святого Письма, дуже рідко сповідатися, дуже рідко приймати святе причастя, займатися от календарями, оце таке, це легше, це набагато простіше, ніж насправді будувати своє духовне життя, вкладати зусилля в розвиток себе, свого духовного життя і своїх стосунків із Богом. Бути учнем Ісуса – це займатися дуже важливим, найважливішим. Це завжди шукати, а що є цим найважливішим. І можемо в таких трьох категоріях шукати найважливіше. Перше – це я і Бог. Що тут найважливіше? Друге – це я і мій ближній. Що тут є найважливішим? В служінні іншим людям, в сім'ї, наприклад. Можна займатися якимись матеріальними речами, роботою, такими побутовими всіма справами. Але це є другорядне. Першорядне – це стосунки. Першорядне – це людина. Це твоя дружина, чи твій чоловік, це діти. Це є важливішим, ніж посуда, помита чи не помита. Вона теж важлива. Але якщо це стане вище людини, ну то легше помити посуду, правда, чи поприбирати, ніж, не знаю, розмовляти один із одним, ніж говорити про те, що мене турбує, ділитися досвідом, що я сьогодні прожив. Це важче, а зайнятися якимось матеріальними речами, якимось обов'язками. І так гарно на це все, вибачте, скажу, звалити на ці обов'язки, що «а та я мушу це робити, бо якщо я це не зроблю, то хто це зробить?» А потім подружжя розпалося, сім'я розсипалася. А чому? Тому що займалися другорядними речами. І так само в кожному, в покликанні, в священстві, в посвяченому житті, в подружжі,
в наших всіх щоденних справах нам потрібно шукати, що є важливішим. І третя категорія – це «я» і «я», тобто у стосунках із собою, що є важливішим, що я можу зробити для свого особистого розвитку, чим я займаюся, що я вкладаю в своє духовне життя, вкладаю в своє здоров'я, в свій інтелектуальний розвиток, якийсь всебічний розвиток, культурний розвиток. Це все дуже є важливим. Так? Але шукаймо того, що важливіше. Бо якщо будемо займатися лише такими другорядними справами, які теж є важливими і добрими, то попадаємо в цю категорію лицемірів, які не шукають важливіших і потрібних речей. Нехай Дух Святий нам в цьому товаришує і допомагає. Амінь.